до перспективного плану, який в нас існуючий, ну, ні одна з громад сільських не виявили бажання приєднатися до міста Луцька. От. І зараз буде відбуватися процес об'єднання. Тобто вони виявили своє бажання об'єднуватися в межах цих сільських громад з різними центрами. В нас у Луцькому районі таких є 8. От. Ну, тобто це загалом Луцький район. І ті, що наближені до міста Луцька, це і Маяківська, і Липинська, і Забруцька, і Гіркополонківська. От, громади, які будуть таким чином об'єднуватись. Тобто вони хочуть об'єднатися між собою? Вони хочуть об'єднатися між собою, не хочуть об'єднуватися з Луцьком. Дуже багато в даній ситуації мені залежить від позиції керівництва Луцька. Тобто, якщо вони проводитимуть ці перемовини з цими громадами і переконають їх в доцільності об'єднання з Луцьком, то можливий варіант, що ці громади об'єднаються з Луцьком. А що кажуть голови цих сільрад? Чому вони не хочуть об'єднуватися? Чому? Ну, тобто з тих розмов, які вони говорять, суть полягає в тому, перше, що вони звикли господарювати самостійно. Це перше. Тобто вони, ну, вбачають, це, до речі, не тільки по місту Луцьку, така ж ситуація в нас в місті Луцьку, в місті Володимирі-Волинському, в місті Ковелі, тобто, ну, да, в Нововолинську теж така ж ситуація, хоча розглядається, в принципі, варіант деякі сільські ради в Іваничівському районі говорили про можливе приєднання до Нововолинська. От, але в перспективний план, знову ж таки, це ще не внесено, оскільки не було остаточних рішень. От, але така мова велася стосовно Луцького району, пропозиції по об'єднанню нас взагалі ми не чули. І пов'язано це з тим, що зазвичай перше, це сільські громади бояться втратити статус сільських громад.